готуємо гуляш в казані, на такі плитці, приготовлені дрова, і розігріте масло добавляємо ось такі шматки м'яса, попередньо обсиплені в муці, спеціями, соллю, і піджаримо до гарної шкоринки. Гарний підсмажений колір. Струшуємо муку лишню. Мука вже є із перцями, суміш перців, солью. А в муці ми сьогодні у кукурудзяній. Так, здається, що м'яса мало, просто у нас казан на 17 літрів. Я зробив пічку під нього. І тому виглядає, що м'яса мало в казані. Сьогодні у нас 1,5 кг м'яса. Коли піджарили м'ясо до золотенького кольору, до золотистого трішки, вогонь на максимумі, гарно горить, і даємо цибулю. І мішаємо так, щоб підсмажити до золотого кольору. Зараз цибуля нам десь сік, гарніший колір буде. Три хвилини підсмажили трішки цибулю, додаємо моркву. Ось таке красиве, уже смачне. А що то буде далі? За томатною пастою даємо болгарський перець, так як забули купити. У нас є свій домашній маринований, дуже крутий, смачний перець. Гарно мішає. Добавив чесник, зараз дам столову ложку цукру, щоб кислинку збити, і буду заливати водою. І гарно проперчу і просолю. Заливаємо водою, ось так, щоб води було більше трішки, чим м'яса. Гарно солим, перчим і закриваємо кришкою на 40 хвилин, нехай кипить, доходить до готовності. Ось таке у нас круте сьогодні блюдо. Вже трішки темно, вже не передає такий насичений крутий колір. Всім смачного!